Віче на Соборній площі. Тут зібрались люди, які 5 років тому, так само 20 лютого, стояли на місцевому Майдані. Учасники діляться спогадами. Дуже багато було моментів і таких і сумних, і інколи на початку Майдану все таки було більш піднесення, потім вже ми були в такому пригніченому стані, коли в Києві відбувалися трагічні події. Але для мене Майдан – це, перш за все, підтримка один одного, дружба, взаємоповага, взаємодопомога і єднання, якого, на жаль, зараз немає. Саме запам'ятаючись, так було, звісно, коли нас відсюди проганяли. Запам'яталось, коли нас звідси проганяли, і ми бігли ось туди, по спуску. І тут дві дівчинки стояли з медичними сумками. Вирішили, що залишається кілька жінок. Тому що сказали, що якщо жінки всі підуть, чоловіків будуть бити. Тому вирішили деякі залишитися, і я кажу, молодь, йдіть, а ми вже будемо тут стояти. А ми не підемо, раптом будуть побиті, ми будемо перев'язку робити. Я кажу, а що у вас є в сумках? Зеленка і бинти? Так і не пішли. Разом з нами бігли. Кожного року 20 лютого миколаївці збираються саме на площі Соборній, де в 2014 році стояв Миколаївський майдан. Я, наприклад, бачу, що потрібно збиратися там, де ми збиралися завжди. Якби це був вихідний день, то ми б зібралися тут би на 12 годину, а як це будень день, то ми завжди і 5 років ми тут збиралися на 18 годину, проводили і мітинг, віче, і ходу там, я так сподіваюся, що ми пройдемося до пам'ятка Небесної Сотні, там і там пошануємо Небесну Сотню. І хочу наголосити, що жертви Небесної Сотні були недаремні, бо все-таки Україна як держава вона дуже змінюється. Учасники акції після віча рушили ходою вулицею Адміральською до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Біля меморіалу висловилися всі бажаючі. Був такий народ. Він як Орфей, учив усіх співати, він віру і традиції беріг. Умів усім простити і прощати. Навчився на Майдані виживати. Небесну Сотню вшанували хвилиною мовчання, виконали гімн України. Немила України, ні слава, ні воля. Братя українці, усміхнеться доля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.